чарівну, привабливу маленьку принцесу Камілочку Гавру сьогодні вітають з першим рочком. Бабуся Оля, дідусь Володимир, хресний тато Роман, прабабуся Іра. Сьогодні світлий, радісний і щасливий день. Твій день народження. Від щирого серця вітаємо тебе і бажаємо рости здоровою, веселою, слухняною і щасливою дівчинкою. Ніколи не здавайся, іди лише вперед, упевнено досягай заповітних мрій. Усі, хто сьогодні вітає тебе, Камілочко, радіє кожному твоєму кроку, кожній маленькій перемозі. І, звісно ж, щирій посмішці. Нехай у тебе, красуне, буде завжди багато вірних та щирих друзів. Твої бажання збуваються, а успіх ніколи не залишає. А ще вітаємо сьогодні і батьків чарівної дівчинки Камілочки. Ви відмінно виховуєте свою маленьку принцесу. І нехай так буде завжди. Катя і Сергій, ви змогли виховати Камілочку в любові і подарували їй все, що необхідно. Сьогодні вітаємо вас цим складним, але щасливим роком. Залишайтеся ж такими турботливими та добрими батьками для своєї донечки Камілочки. І в дарунок для тебе, Камілочко, звучить ця музична композиція. Вітаємо тебе, сонечко! Мама, малесенькі долоньки, синочі тонкі, ніжніші.